Наталія та її 10-річна донька Даша серед жертв терористичного обстрілу росіян Кривого Рогу. Ворожа ракета забрала життя із завуча місцевої гімназії Ірини Кіянчук. Хай би вони там всі пощезли в отої Росії. Ото, якби ото, хто туди пустив, ото, ото Москву, щоб її не було, то... Країна-агресор вранці 31 липня вбила щонайменше шестеро людей. Поранення зазнали більше 70, серед тих 8 дітей. Це мінно-вибухові травми, які пов'язані з тим, що були осколкові ураження, це акубаротравми, це струс головного мозку, і травми, які перелами, які спровоковані, скажімо так, вибуховою хвилею, падінням уламків скла, падінням уламків стін. Близько 20 постраждалих залишаються на лікуванні під наглядом медиків. Їхній стан стабільний. Троє хворих знаходяться у важкому стані, деякі з них в реанімації. На місці ж трагедії майже 10 годин тривала пошуково-рятувальна операція. Задіяли 350 фахівців. Російська ракета вщент зруйнувала квартири з 3 по 8 поверхи. Квартири ні, квартири немає. Майно, звісно, все втрачено. Зараз чекаємо, коли дозволять зайти щось забрати. Квартиру прилетіло, склалися плити. Мати винесла дитину. Як вийшли, вони не пам'ятають. І свекруха, бабуся. Да, і свекруха теж бабушка. Трьох були в квартирі під час прильоту. Слава Богу, всі живі. Ну, слава Богу, всі живі. Ще один ракетний удар окупанти завдали по місцевому технікуму. Комунальні служби вивезли звідти 190 тонн бетонних уламків. Боєприпас поцілив прямо в лабораторію. Загинула жінка, яка там працювала. Її дістали з-під завалів. Ці рашисти продовжують інформаційну війну і говорять, що вони влучили по центрам прийняття рішень. Але ми ж бачимо з вами, шановні, що це спальні райони міста. Центр міста, де не знаходиться ніякої критичної інфраструктури, ніяких заводів, ніяких військових, ніякої техніки. Вони б'ють по мирним мешканцям і чинять геноцид українського народу. Але ми вистоїмо і на всіх фронтах. Ми повинні розповідати правду усім, щоб люди знали, що це рашисти чинять геноцид українського народу. Для прийому заяв від постраждалих та надання їм допомоги у місті розгорнуто 2 оперативні штаби. З людьми працює і місцева влада, і волонтери. Там і продукти, і медикаменти, і вода, також розселення, якщо комусь потрібно розселення, заяви на компенсацію, вже підвезені будматеріали, це і плівка, і ОСБ. Тарпаулін, все, що треба, ми працюємо. Компенсацію за знищене ракетним ударом житло надаватимуть із місцевого бюджету. Це вже пообіцяли чиновники. З Дніпропетровської області Олена Медлюк, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.